А ви пара? Женати? Женати? Ви? Сама жена. Каупел? Меріет? Скоро. Ага, ага. Заручені? Yes. Заручені. Вау. Ага, вау. Слібені віддержі, але казістю. Так, congratulations. Поздравляємо. Вітаємо. Вітаємо. Тому розумеємо відбитих. What is the name of your band? Music band? Як називається група? Блазень Фопафоне. Много. Много бенд. Много бенд. Много бенд. Какой тип музыки? Рок? Поп? Фолк. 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 Вау. Кантри. Вау. Кантри. Very good. Рок. Big beat. Рок. This Prague. Wow. Aroma. It's home. It's your song? Клас, клас, супер. Гітар, it's you, гітар is you. Так, гітар, так, гітар. Про що поють? Про що пісня? Про що пісня? About what this song? Ага, bird, птиця, птичка. Да. Птичка. Отлайт. Here, home. Like a bird go to her home. Птиця летит. The window, птачка. See, the window see. Так, це таке птах. Бірд? Бірд? Птах? Так, птах. А бірд? Лечить? Колем костела. Колем костела, ро, we'll be right back.
Квазі нам дуже повезло із хостом. Нам попався суперкрутий дядінька, який нас накормив, напоїв і показав нам, куди йти. Але було ще одне. Нас трошки штрафанули поліцаї, та, тому що ми стояли на автобані. І випустили штраф кожному по 500 крон. Це трошки більше, ніж 500 гривень. Тобто в сумі це було десь, не знаю, 1100 гривень десь так. Ми попросили цього нашого чудового хоста, що він нам пояснив, що ми маємо з ним робити, тому що все повністю написано на чеській. Він нам все пояснив, все розписав, заповнив, якісь там анкети були, щось таке. І потім каже, що я вам допоможу. Для мене це смішні гроші. Ну, може то й так, але яка різниця? Типу, він нас знає максимум два дні і просто так взяв за нас заплатив. І все за нас зробив. Та от. Просто так, людина готова була допомогти. От за це я люблю couchsurfing. Так, кінець.